подобається, що дійсно глядачі – це найдорожче, що є в кожного телеканалу. І ми найбільше переживаємо, щоб не переключили пульт. Можна двома шляхами дбати за глядача. Або давати йому жовтизну, тобто бульварщину, що, на що ми ніколи не йдемо, бо ми православний канал. Ну, є християнський. Прямой, 1+1. Да, ну, є Г плюс Г, да, нехай дивляться жовті канали. І, а можна просто давати об'єктивну інформацію. І таким чином, то Тарас дуже гарно сказав, є прекрасний винахід людства, називається пульт. І ми дуже не хочемо, щоб цю кнопку переключали. Але ще більше ми боїмося, щоб ми зникли на цій кнопці. Оце основна проблема. Бо тому що я боюся, що жінка без табу, вона хоче Зеленському показати. Да ми будемо те кожен раз підставляти, якщо ти не будеш нам давати команду. Ми самі придумуємо твоїх ворогів. Я секунду хочу відмітити наступне, що якщо от брати і аналізувати, окончились ли репресії після Порошенка, и вот уже при Зеленском. Нужно же вспомнить про многих коллег-журналистов, которых до сих пор преследуют. Мы-то, понятно, ездим по судам до сих пор, и непонятно вообще, когда это закончится. Ну вот, например, Владимир Скачко. Он до сих пор не может приехать сюда, потому что он висит в розыске, и, видите ли, его сразу арестовать должны, а он уже в возрасте человек, и он просто не выдержит прохождения в СИЗО. И его фактически вытолкали с Украины вот этими уголовными делами, и сейчас тоже этот вопрос в воздухе. И вот в ближайшее время, я думаю, что мы будем тоже выходить под Генпрокуратуру и требовать, чтобы прошла процедура очищения этого человека и остальных.